Вранці 7 липня сміляни прийшли з квітами на кладовище Орел, аби вшанувати пам'ять загиблого героя Євгена Войцехівського. Україні боєць з позивним «Чех» віддав найцінніше – життя. До свого 35-річчя Євген не дожив лише 9 днів. Як ми взагалі допустили, що війна прийшла, і хлопцям прийшлося віддавати своє життя. І «Чех», Женя – один із них. Батьки і мати не винуваті, що вони виховали такого сина, героя, що залишили в нього любов до батьківщини, до землі рідної. На жаль, на війні, я не знаю, як там Бог розподіляє, але може забирає краще. Горе сім'ї, його нічим не можна зарадити. Але ми повинні пам'ятати, що такий хлопець був серед нас, жив у нашому місті, і ми мали честь з ним спілкуватись. Зараз він на нас дивиться з небес, як ми себе ведемо, що ми робимо, чи ми опустили руки, махнули рукою, чи ми стараємось далі боротися за незалежність нашої держави. Треба боротись, треба держатись, будувати життя в нашій Україні, хоч не для нас, а хоч для наших дітей. Слава нації! Слава Україна! Україна! Слава Україна! Загинув Євген Войцехівський під час збройного нападу бойовиків близько 5 години ранку на комендатуру міста Щастя біля Луганська. До комендатури під'їхала диверсійна група під виглядом українських військових з українським прапором. В авто люди запевнили, що привезли сепаратиста. Коли Євген підійшов до них без зброї і бронежилета, диверсанти відкрили стрільбу, вбили бійця і обстріляли вікна комендатури з автоматів. Я пам'ятаю, минулий рік нас було більше, цього року нас менше, за минулий рік нас було ще більше. Але вбиває те, що в нас і в наших друзів, я не побоюсь цього слова, в наших друзів знайомих, через твоє серце, через твоє душа. Не до України, тому що кожен кричить «Слава Україні! Героям слава!» Але їх немає тут. Їх немає тут, коли прийшов час згадати героя, який загинув за цю державу, який загинув за те, щоб наші друзі і знайомі сиділи по кабаках, гуляли, відпочивали, ходили по цій землі. Вбиває байдужість українців. У нас війна ще тільки розпочалася, до закінчення війни дуже далеко. І таких героїв, як Чех, буде ще дуже багато, які будуть відстоювати і помирати за нас і за нашу землю. Не будьте байдужими. Слава Чеху! У Євгена залишилась дружина і двоє маленьких синів. Хлопцям на той час було лише по 3 і 5 років. Якось в листопаді місяці, на День Свободи, я з колегами їздили, відвідували сім'ї наших героїв полеглих. В тому числі заїжджали і до сім'ї Євгена Вікторовича. Правду кажучи, яблуко від яблунь далеко не котиться. Я, наскільки був вражений, багато прийшлося побачити в житті, але я бачив оченята цих дітей, коли ми спілкувалися з ними в хаті. Вони, я вам скажу, не на подарунки дивилися, а вони дивилися далеко в майбутнє. І прикро, признавати те, що дійсно байдужість сьогодні б'є по серцях дітей, які вірили батькам і дідусям своїм, а байдужість наших деяких керманичів, так як і 80 років назад імперські замашки і недолугі політики послали на смерть батьків, дідів, нинішніх, сьогоднішніх героїв. На жаль, ті помилки повторюються сьогодні. Батьки втрачають дітей, жінки, діти втрачають чоловіків своїх батьків. І я підтримую слова, сказані побратимом. Давайте поховаємо байдужість і подивимося реально на речі, які сьогодні нависли над нашою батьківщиною.
Командир групи розвідки підрозділу Холодної Яри Євген Войцехівський посмертно нагороджений орденами за заслуги перед Черкащиною, за мужність, залізним хрестом за відвагу та двома козацькими орденами. Перше за все, я хочу подякувати від нашої родини всім вам, що ви в цей день тут. Це означає, що його смерть була недаремною. Сьогодні говорилося про байдужість, про пам'ять. Я не думаю, що всі байдужі, що багато байдужих. От ви сьогодні тут, а це означає, що через 7 років пам'ятаєте про нього. Приїхала наша родина, це означає, що ми разом, що ми теж пам'ятаємо про Женю. Я сьогодні чув слова, що батьки виховали його патріотом. Так, я виховував молодь, я в молодіжній організації з 92-го року, і не він один уже з цієї організації загинув. Ви знаєте, Михайло Дмитро теж був членом організації молодіжної спілки української молоді. Але я не каюся, що їх виховував. Я не каюсь через те, що якби не було цих патріотів, то, можливо, вже не було б і України. Я вдячний і сину за те, що він зробив цей крок. І вдячний його побратимам, які в тяжкий час підтримують нас. Кажуть, що з руками біль минає. Ой, неправда, неправда. Він наростає, як снігний ком, і з кожним роком стає все тяжче і тяжче. А в цей день, то це взагалі нестерпно. Але я вам так вдячна за те, що ви всі прийшли. Бо якщо я колись прийду в цей день і буду тут стояти сама, я тут залишусь, я вгору, я не піду вже звідси. Це буде ще нестерпніше. Доки ви про нього пам'ятаєте, доки він живий. Я дуже вам всім дякую за те, що знаходите цей день час, залишаєте всі свої справи і приїжджаєте згадати його і пом'януть. 7 років минуло після втрати нашого земляка Євгена Войцехівського. 7 пекельних років втрат кращих героїв України. 7 років війни, завершення якої поки, на превеликий жаль, не видно.